мені стало страшно, коли почали зникати люди. Не можу вийти на ізомрудну медіару. Що там відбувається? Хроніка з Кримського півострова. Стояли кулеметні. Російські війська заходять у Крим, нібито захищати. Так українці стали жертвами злочину, який вчинила Росія. Жителі Криму – його вимушеними свідками, а весь світ – спостерігачем. Поки Росія не піде з Криму, назва півострова має перетворитись на символ терору та безправ'я. Тож ласкаво просимо до краю. Це наша відповідь на те, що Росія окупувала наш дім. І тільки угроза для нас, для корінних жителів Криму, кримських татар, і, в общем, для всього людства. Пам'ятати про те, що Крим окупований, анексований, це пам'ятати про те, що ти людина. Називаємо речі своїми іменами. Допоки з українського півострова не піде останній російський солдат, уся світова спільнота розумітиме одне – Крим – це крайм Росії. Злочин, за який Росія обов'язково понесе відповідальність. Якщо якійсь країні дозволено, безнаказано, пользуясь своим военным преимуществом, вторгнуться в чужую территорию, захватить ее и даже присоединить к своей территории, это означает, что ни одна страна не может чувствовать себя в безопасности.